Всім привіт! Це Діма Отак. Я продовжую записувати реакції на Євробачення 2026. Ось є плейлист, де вже приблизно 10 реакцій, 10 пісень цьогорічного конкурсу. І зараз я хочу послухати Швецію. Ви дуже просили, а хто ми такі, щоб ми не зробили. Зараз буду слухати. Швеція завжди у нас топчик, це топова країна по музичному продакшену. І мені дуже цікаво, що ж там буде, тому що начебто там мені казали, що щось подібне до Німеччини, а Німеччина мене не вразила. Тому зараз будемо виражатися Швецією. Дуже заінтригований. О, педи. Не ковід? А чого так фальшиво? Ой, Боже, я злякався! Йо-моє! Улети, Полінка. Не літай тут. Дивіться, що я вам розкажу зараз. Я дуже зараз надихаюся такою музикою в написанні, таким жанром, в написанні своєї майбутньої творчості. Ну, типу, вона вже в мене є, але вона буде трошки згодом опублікована. Тут транс, тут у нас техно, воно все у відповідній стилістиці запаковано. Тобто вам зараз принесли номер в рамках жанру. Лазери, червоненьке, трошки такий типу аніме-одяг. Але що я вам хочу сказати, яка виникла думка. В Швеції у виконавців немає свого стилю. От, ну, я не чув Феліцію інакше, але вона не виглядає мені органічною в пісні, де такі великі ставки йдуть саме на музичний програш, на оцей брейк... Господи.
breakdown, dance break, як називайте як хочете. Ну, коротше, тут, типу, музичні приспіви. І вона дубова. От просто, знаєте, то була у нас Тамарочка із Чорногорії, а ця ще дубовіша. І от, знаєте, лізуть там на сцену всі, кому не попадя. От просто. І вона так фальшиво співала на початку, і це настільки було все запаковано в беки і в обробки, що я взагалі не зрозумів, чи вона дійсно наживо може щось видати. Хоча в неї був там вокаліст такий красивий, протяжний, але я щось не повірив взагалі. Таке враження, знаєте, що цю пісню можна було надіти на будь-яку іншу виконавицю, яка би там покраще трошки рухалася, може, типу, якоїсь енергетики більше віддавала. Ну мені вона мені не спрацювала. Але пісня – це те, що я люблю дуже, це такий мій guilty pleasure. Я люблю таку музику, тому вона летить до мене в плейліст. В фіналі це заслужено буде, її потенціал я взагалі не розумію, який може бути, бо харизми я не відчув. Але це просто мої враження. Не ображайтеся, будь ласка. Якщо вам подобається ця заявка, а мені ні, ми не маємо бути ворогами. Це просто реакція і мої коментарі. Я її буду з радістю слухати і, можливо, я їй повірю згодом трошки більше. В принципі, я думаю, це все, що я хотів би сьогодні сказати. Ще цікаво, що коли я не пройшов на нацвідбір зі своєю піснею, то я переглядав умови в інших країнах. Бо в мене теж така все-таки скандинавська музика вийшла. І в Швеції обов'язковою умовою є наявність шведських авторів. І от я про це й мова, що там автори більше грають роль в ідентичності творчості. Бо виходить так, що, мабуть, тільки одна Лорін має якийсь пізнаваний свій почерк, а всі інші можуть мінятися між собою піснями і цими авторами, і взагалі нічого не зміниться. В Швеції дуже не вистачає ідентичних артистів. От коли ви оберете когось самоідентичного, тоді у вас буде все добре. А так, поки Швеція отримує бали за те, що вона Швеція. Я вам дякую за увагу. Щось я сьогодні такий на негативчик, такий поганий поліцейський. Отак. Дякую за футболку Дані Ромі з чату Отакотів в Телеграмі. Можете підписатися, якщо бажаєте. На каналі є і реакції на інші країни, і будуть іще реакції. Посиланнячка на Єврофани на мої соцмережі є під відео. І також є баночка підтримки каналу. Якщо ви бажаєте задонатити, можете це зробити. Але, що точно я вас попрошу зробити, це написати коментар про свої враження про заявку про Швеції. І перевірте лайк ваш і підписку на канал. Буду дуже вам вдячний. І пропоную далі перейти до якогось іншого відео на каналі. Я чекаю, коли ви перейдете на інше відео на каналі. Перейшли?